Досить нас убивати. Під таким гаслом сьогодні під стінами КМДА зібралися київські велосипедисти. Активісти прийшли з плакатами і вимогами. Якими саме, дивіться далі. Тиждень тому дівчина Олексія потрапила в ДТП. Хлопець розповідає, вони їхали у колоні велосипедистів нічною столицею. Разом зі ще 50 учасниками рухалися московським мостом у смузі громадського транспорту. Раптом Олексія повідомили, його дівчину збила автівка. Побачили розбиту автівку, розбитий велосипед, який серед дорозі був. Ну, він вже був майже в другій полосі. Дівчина їхала по першій полосі і від удару викинула за відбійник. Потім вже через декілька днів у лікарні, коли вже все зійшло, травм було досить сильний струс мозку, тому що там від удару відбійник зламався шолом. Численні забої, подряпини, ну, тобто вона розцарапала собі все тіло від плеча до коліна. Уже цього року загинуло 7 велосипедистів. До порівняння, протягом 2014-2016 років – 14. Проблема, мабуть, свідомості водіїв, які ні за що не вважають велосипедистів, які їдуть по дорозі. Велосипедисти вирішили досить і прийшли під стіни КМДА з вимогами. Вже є 6 полос пасажирського транспорту, куди ми розрішили заїжджати і велосипедистам. В наступному році ми плануємо 12 магістральних велосипедних дорожок і 6 із них. Тому, в принципі, гроші будуть виділятися безпрецедентно, і ті умови, які будуть створюватися, вони раніше не створювалися. Про проблеми велосипедистів знають і відхрещуватися від них не збираються, кажуть у міській адміністрації. Я думаю, що сьогодні ми на одній стороні з активістами, і от ця акція, яку вони проводять, вони повинні лишній раз привлечь увагу. Під стінами мерії активісти встановили білий велосипед-привид – всесвітній символ пам'яті про загиблих велосипедистів. Пам'ять про них вшанували білими квітами та хвилиною мовчання. Анастасія Старовойт, Олексій Шматов. Новини. Телеканал «Інтер».